випускники 94-го року Оболонської школи – це веселий дружній колектив, який запам'ятається нам саме такими. Сьогодні прощання зі школою, екзамени всі позаді. Со школьною партой і сміхом веселим проститься сюда ми прийшли. Останеться в пам'яті вічно любимый учитель и класс. И школьная дружба, и детство, беспечность, и строгий директора глаз. Летний вечер, прощальный школьный бал. Летний вечер, горит огнями зал. И пусть сегодня нам грустно и светло, прощаться с детством, поверьте, нелегко. Когда-нибудь вспомним со смехом шальные проделки свои. И первую двойку, и спорте успехи, и первое чувство любви. Теперь позади все тревоги, назрелость экзамены сдав. Пред нами открыты любые дороги, но много непройденных глав. Летний вечер, прощальный школьный бал. Летний вечер, горит огнями зал. И пусть сегодня нам грустно и светло, прощаться с детством, поверьте, нелегко. Прощальный школьный бал, летний вечер, горит огнями зал. Tú la jodes.
коли випуск на ніч прожитий пережита, коли атестат в кармані у батьків, а квиток на Полтаву лежить вдома на столі, залишається маленький сюрприз – це зустріч сонця. Приємна традиція, яку полюбляють усі. Оболонські випускники зразка 80-х-90-х років традиційно виходили на край села, до комплексу. І саме там чекали перших променів нового життя і переживали останні хвилини прощання з рідним класом та вчителями. За дерева, а потім... А, ні. А чого тоді виходить сюди, бо воно там лосісне? Не було війни. А тепер в мене. А теж? Це що ні, тоді мені треба казати. Для тих, хто мені час сьогодні в школу, я відчуваю, що багато з вас так полегшено. Та з однієї сторони, хорошо. А от цю тяжесть, ці проблеми, ви відчуєте трохи пізніше. І не просто те, що я вірю, а я впевнена в те, що ваші діти прийдуть до нас у школу. І ви доживете, так як і ваші батьки залишаться там десь, а ми вийдемо. А ми тоді з ними вийдемо сюди. З ціпочками. Ні, з ціпочками. Діти, не слухайте точно. Так, один сонце. Дивіться. Павлина, це тобі бета не пав один. Як на лі. Ми двох так тільки взяли. Воло, на хорошо, потрошку. Так вам не останемо. Все це ті пока. Щоб ви завжди були такі молоді, гарні, щасливі, веселі. Щоб все в вашому житті було завжди так, як тільки вам хочеться. І щоб вас завжди любили. Спасибо. Ну, за вас. О, за помиття. Слабіли жіна в цьому. Щось два класи, це вам шуточки. Знову налить. Канаду у Івані, не наш хат. І мені наш хат. Де Людмила? Кому в Іванівка, кому в Канаду. Личково, а не хочу. А, я помню, я там живу. Міродич, он дуже малий. Та я нові. А ну покажи свою фізіономію. Ні, ну, звісно, сказується просто, як він відчуває общежитті. Так. Ось ще одне. На собі. Тобе де другий став? Хай куди хоче, туди й їде. Утром діти, одійдіть, бо вони вже їм вже ж дальше нема куди минути. Одійдіть уже. Кляду, кляду привезли. Там інвалід тільки що. Давай, Давай.
Я